Мої вітання, шановне панство! Продовжуємо ми нашу пригоду разом з українським талантом Міхеєм Байдою. І сьогодні із лондонським Арсеналом на нас чекає розв'язка групового етапу Ліги Європи. Ситуація у групі Сі. Після 4 турів ми посідаємо першу сходинку. На нас чекає гра проти турецького Фенербахче. І якщо ми переможемо, то ми собі гарантуємо вихід у раунд плей-офф. І це буде не така проста гра, друзі, як може здаватись на перший погляд, тому що грати нам у Турції, грати на виїзді граємо ми, м'яко кажучи, не так гарно, як дома, і усі наші основні здобутки у Лізі Європи та й в чемпіонаті Англії – це у домашніх матчах, а ще й дивлячись на нашу форму саме в тому чемпіонаті Англії, ми не можемо вже виграти 3 матчі, друзі, поспіль, та і знову поза записом програли проти Фулама в останньому турі, а тож на нас чекає чергова нацкомпанія. Одна виїзна гра. І Міха Байда також підходить до цієї гри у Лізі Європи у не надяскравій формі. Лише 2 м'ячі в 4 матчах. Це для нього замало. Ну і у таблиці асистентів він також десь там пасе задніх. 1 асист у 4 матчах. Та і взагалі-то ось цей стартовий склад, хоча і з деякими змінами, попереду Козє Дюбері ліворуч та Барджи замість Сака праворуч, але це не має ніякого значення, тому що ну ніхто не показує яскравої гри останнім часом, ну і особливо напад ліворуч Фатаву та Сака, якщо б вони грали, це, як я вже казав, не має ніякого значення, тому що вони що грають, що не грають, їх просто не видно на футбольному полі, ну як і Гложика, який останнім часом перетворився просто на якесь дерево, тому будемо сподіватися, що в цьому матчі все ж таки хлопці прокинуться і трошечки, хоча б трошечки пограють у футбол. Ну і взагалі-то на цей матч у нас насамперед сподівання на те, що Фенербахче, господарі поля будуть грати багато в атаку, і ми просто на контратаках їх будемо знищувати. Але ні, ось так, із першої нашої атаки, ну можна сказати, позиціонної, поки там трошки заснули гравці Фенербахче, поки вони не війшли в цей матч, а входить в нього вже Гложик, входить разом із м'ячем у ворота Фенербахче, відповідає на мою критику, Гложик, забиваючи наш перший м'яч у цьому матчі, 1-0, ось так несподівано трошечки, якщо відверто для мене, Арсенал швидко виходить вперед. Але грати ще багато, і ви бачите, як грає наш захист. 5-та хвилина, вже 2 м'ячі забито в цьому матчі. І ми ну просто зі швидкістю світла втрачаємо нашу перевагу. Відповідає Фенербахче. Ну просто тотальна імпотенція у захисті. А я вже сподівався, що Фенербахче буде атакувати, а ми на контратаках там їм накліпаємо. Але все ж таки, як ви бачите, є у нас напівмоменти. Ой-ой-ой, який удар від Байди. Здавалось, м'яч вже залітає у дальній кут воріт. Пробував він лівою ногою, він не шульга, але все ж таки в нього ну, досить таки робоча все ж таки ліва. Миколенко, друзі, у складі Фенербахче. Зверніть вашу увагу. Знову українець на перехопленні, віддає на Шиманський, той пробиває небезпечно, м'яч пролітає над Поперечиною. Ну поки що гра рівна, можна сказати. Відповідаємо ми атаками на атаки наших противників, вони роблять те ж саме. І вже потрібно повертатись назад, знову Шиманський на Кента, і знову пасивно грає наш захист. І господарі поля вже попереду, 27-ма хвилина. І ми вже забули, як починався цей матч, так? На секундочку нам здалося, що буде все ж таки нам легко тут у Турції. Але ні, куди там? Чергова, здається, небезпечна атака Фенербахче. Емре у нашому штрафному, яка передача. Просто пощастило, що м'яч, по-перше, був заблокований, це удар, а по-друге, що м'яч просто не потрапив до гравця Фенербахче на добиванні. Ну, в черговий раз наша оборона просто спостерігала. Ну, ні.
Ну що ж, поки що свисток на перерву. Ну і за грою все йде, скоріш до того, що ми ще декілька у другому таймі пропустимо, коли ми почнемо розкриватись. Так, це можливість. Боже, ну якщо б віддав один дотик туди вперед на Вілка, ну друзі, ви бачили гру Букайо Сака. Ну мені здається, що Сака вже тут у 26-му році, після надуспішного старту своєї кар'єри, просто збухався там в лондонських пабах. Вибачте за тавтологію, ну а ми спостерігаємо за черговою атакою Фенербахче. Ну просто дуже-дуже впевнено вони контролюють у другому таймі цей матч. Просто ніякого натяку для того, щоб відігратись у Арсеналу. Ну і невже чергова поразка в цьому сезоні? Після такого потужного початку, ну ось подивіться, ну це дуже-дуже схоже на нашу гру. Провал в обороні. І чим ближче до останньої хвилини, тим легше грати опонентам на нашій половині поля. 3-1 Фенербахче у матчі, в якому нам не те, що була потрібна перемога. Їм була, мабуть, більш потрібна перемога, і вони її здобувають, на жаль. А у нас ситуація, я так розумію, загострюється просто до неможливих якихось меж у турнірній таблиці, що приїхала з Англії. Ну, подивіться, якщо зараз пішла передача, ось вона йде, Шиманський, Гейн рятує. Є питання і до Артети по складу, чому ми грали таким напіврезервним складом. Амре Мор сідає, сідає святкувати вже. Ну і Джангіз Ундер виходить на поле. Як то кажуть, под преміальні, так? Ну і все, лунає фінальний свисток. Чергова ганьба. Ми бачимо, що Кент зробив хет-трік у наші ворота. Записав він у своїй футбольній кар'єрі ось такий здобуток. Хет-трік у ворота лондонського Арсеналу. Ніхто ж не буде пам'ятати, який це був жалюгідний Арсенал, так, у цьому матчі. Ну і ось красномовна статистика Байди в цьому матчі, друзі. Переміг Селтік у паралельному матчі Мальмо на виїзді. І ось така ситуація у групі Сі. Ось така гостра ситуація перед останнім туром у Лізі Європи чекає на Арсенал. Нам потрібна перемога в домашніх пенатах, перемога над Мальмо, перемога або смерть в останньому турі. Але поки що на нас чекає повернення до Англії. Ситуація у прем'єр-лізі також для нас не дуже яскрава. Ми вже на 5-й сходинці і 3 тури поспіль не бачили перемог. На нас чекає гра проти Ліц Юнайтед. Ліц Юнайтед якийсь десь там внизу турнірної таблиці на 13-й сходинці. І якщо ми все ж таки нарешті переможемо у чемпіонаті Англії, ми підтягнемося трошечки вище у турнірній таблиці. Ну і ви бачите цей стартовий склад, друзі, який повинен буде вирішувати це завдання. Знову тусує, щось там вигадує Артета, Конкве цього разу на воротах. Пів складу просто напівмертві. Ліворуч цього разу виходить Костіч. Гожик знову на вістрі атак, не довіряє Кастельянесу, Артета. Ну і праворуч, праворуч Букайо Сака, друзі. І щось у мене не дуже гарні перечуття перед цим матчем, ну але подивимось, як воно буде. Можливо, заграють все ж таки. Ну, хоча б, знаєте, можна сказати, що Міха Байда помиляється, я саме про нього хотів сказати, що ну, він не виглядає найгіршим у цьому складі, так? Він грає погано, але усі також ніякі просто. Взагалі, судячи з усього, усьому Арсеналу тут не буде давати Ліц дихати. Арансон, перша небезпечна атака, і вона саме у виконанні гостей. Ну, малюнок гри вже зрозуміло, так? У нас тут квест, у нас тут завдання, друзі, вийти зі своєї половини поля у домашньому матчі проти Ліц Юнайтед. Ну, поки що намагаємось вирішити цю проблему. Так, перетнули ми центральну лінію. Ось така передача на Гожика.
Все там Байда вже довго-довго чекав на м'яч у карному майданчику. Ось так віддає назад під удар. Ну і удар на статистику. 20-та хвилина минула. Ой, яка передача! Ось як потрібно виходити в атаку. І просто пощастило, що там Кабраль. Ну, він у тому ж темпі грає, що і наш Гожик. А ось так. Ну, Байда один в один обіграти. Та ні, ну не так же ж відверто. Ой-ой-ой-ой-ой, це може бути непогано. Тут на швидкості попресингувати. Тиснути. Робить це Байда, красунчик, просто Гожик, Віо, та все, ну, яку атаку вони змарнували, просто бездарі. Може зараз? І забиває все ж таки Костіч, забиває все ж таки Арсенал, поки що не дуже радіємо, ми якось із нічого просто створили цю атаку. Дивом пройшло декілька пасів. Ну і Костіч розбирається, але це лише 1-0. Для Арсеналу ще нічого не закінчується на такому рахунку. Намагається швиденько у другому таймі вирішити цю проблему відставання у один м'яч Ліц, але поки що їм нічого не вдається. Знову блокують рух Байди. Сака з м'ячем. І ось така передача. Ось нарешті в темп. Не пам'ятаю, коли Байда останнім часом пробував здалеку. Може зараз спробую, ну хоча б якось там відчути удар. Сака. Що там, як пиво? Нормально, каже Сака. Ой-ой-ой-ой-ой, куди ти там тулиш свою голову? Навіщо? Ну, поки що хоча б в центрі поля другий поверх виграємо. Знову передача на Букайо Сака і... Що, він сідає нарешті? Ні, Джовіок сідає. Мартін Одегар виходить. Чи ні, не чекаємо ми фінальний свисток, ми пропускаємо гол. 1-1. Все ж таки Ліц зрівнює рахунок. Трошки посиділи вони в обороні. Гарненька передача, там побіг кудись Ван Дейк допомагати, здається, півзахиснику своєму, опорнику. Вдвох вони запускають собі за спини і 1-1. Тут би не привезти собі другий м'яч, а все до того йде знову. Подивіться, як легко обходить просто гравець Ліц Юнайтед, 13-ї команди ліги. Друзі, просто без жодного напрягу обходить нашого центрального захисника, капітана Вірджіла Ван Дейка. Ой-ой-ой-ой-ой. Гожик. Красива гра, на яку не хочеться дивитися, знаєте. Там був варіант віддати, знову обрізати нашу оборону, але такий варіант є ще один, подивіться, і просто пощастило, що просто штовхнув цей м'яч нападник Ліцу у ближній кут у нашого голкіпера. Ну і все, фінальний свисток. Четвертий матч поспіль без перемог для Арсеналу. І це лише у прем'єр-лізі, а якщо взяти гру і у лізі Європи, то взагалі, ну... Взагалі все дуже жахливо, друзі. Все гірше і гірше наше становище у турнірній таблиці. Ми вже шості, але все, що маємо одну гру в запасі, можемо виправити Манчестер Юнайтед, якщо переможемо все ж таки на виїзді. Ще одне лондонське маленьке дербі. Будемо грати проти Крістал Пелес, проти 15-ї команди чемпіонату.
майже ті ж самі люди, та що майже, ті ж самі люди, що не змогли перемогти 13-ту команду, зараз будуть намагатись перемогти 15-ту команду, але подивіться на їх фізику, друзі. Якщо ми не вирішимо усі питання в першому таймі, у другому ми просто будемо там ригати на футбольному полі. Вже якось, знаєте, і не віриться в перемогу, коли грає Арсенал. Ну ось такий удар від Байди, лівою ногою, потужно у верхній кут, ми знову швидко виходимо вперед, і нарешті Байда забиває, все ж таки дають йому пробити, і як він це робить, Міха Байда, черговий гол красень в цьому сезоні. Женуть вони свою команду відіграватись. Вони знають, що це можливо робити проти цього Арсеналу. А Байда чекає на чергову передачу на свою адресу. І небезпечно в дальній кут крутить м'яч. Там, здається, контролював все голкіпер, господарів. Але непогана спроба. Байда буде вмикати Саку. Вимагає передачі Міхей, отримує і знову лівою потужно. Цього разу заблоковано. Але тисне, тисне Арсенал і... Ну, пробивайте ж відразу поворот. Та й ні, кожне поза грою, але там ну, м'яч дійшов до Байди, але чому не пробив його партнер по атаці до того? Контрвипад, хоча, ну, повертаються гравці Арсеналу назад, але, ну, це... Це ще не має значення, тому що є удар, а Ван Дейк знову кудись побіг. Ось подивіться, де він грає. Він грає позаду нападника, який виходить майже сам на сам із нашим голкіпером. Повертається Ван Дейк. Звідки тут питання, куди він ходив там попереду. Який удар небезпечний, поперечина рятує. Вмикається в лапках оборона в цей матч, оборона Арсеналу. А ось така красива комбінація, передача на Гложика. Гложик дуже повільно і навіщо, ну, віддав на Байду, ну, той вже пробив. В останніх матчах не вдавалося багато цього робити. Гложик, ти будеш відкриватись під передачу? Ні, не буде, тому Байда буде сам пробивати. Стійка рятує ворота Крістал Пелес. А, це непогано. Є, у нас є простір. Ну і була й передача. Але не було швидкості від Гожика достатньої. Хоча він тут намагався хоча б. Росі. Кожен раз, коли атакують гравці Crystal Palace, це дуже небезпечно. Тому що немає довіри нашому захисту. Може зараз щось вигаде. Ось так просто вперед на Вілка. Той вже знаходить Гожика. Гожик Костіча. І Костіч забиває Філіп Костіч. Ну ось ми знайшли гравця в атаці, який може грати ефективно. Гарний удар, більярдний удар у нижній кут від Філіпа Костіча і 2-0, ну і нарешті це запах перемоги. Ой, непогано, і в один дотик туди, ну майже сюди. Одегар. Що, він вигадає Сака? Не вже буде гол від Сака? Ні, не буде, не зараз, не сьогодні. Ну і Міха сідає. Доводиться ж таки команда цей матч до переможного результату. Ми перемагаємо Арсенал, перемагає Crystal Palace на виїзді 2-0. І наразі на нас чекає гра проти Ліверпулю, друзі. Ліверпуль також невдалий сезон проводить, йдуть мерсісайці на 7-й сходинці, 25 пунктів у них, але ми пам'ятаємо усі останню нашу подорож до Ліверпулю, де їх сусіди по місцю, ось ці, що йдуть на 12-й сходинці, із Евертона просто розтрощили нас 5-0.
Рамсдейл повертається на цей матч на ворота, нарешті. Самбіо Конга в опорній зоні. Ну, всі інші, окрім Тодібо, здається, так, в останній матчі, якщо я не помиляюсь, Ківер грав поряд з Ван Дейком. Ну, всі інші – це ті ж самі люди. Ну, і Костіч ліворуч. Сподіваємось, що він буде продовжувати в тому ж дусі і буде ставити його і далі Артета. Ой, високо грає Ван Дейк, грає невпевнено, помиляється Ван Дейк, страхує його Моліна, але продовжується атака і вже ось Ван Дейк блокує удар. Ну, з такою передачею повинен просто захист Арсеналу впоратись, що вони роблять. Така, ну давай, ну тебе є швидкість, але він її зовсім ніколи не використовує. Ось зараз провал в центрі оборони Ліверпуля, удар від Байди, потужний удар у дальній верхній кут, поперечене рятує ворота Алісона Беккера. Можна, мабуть, було наближати ще до воріт, але Байда вирішив пробити відразу і... Поперечено рятував ворота Ліверпулю, а чи рятує зараз Байда? Ні! Байда набирає свою форму, друзі, повертає свою голеадорську форму. Нагадую, що в минулому сезоні у складі італійського Мілану він назабивав у чемпіонаті 27 м'ячів та став кращим бомбардиром серії А. І ось зараз він нагадує ту свою бомбардирську форму. Все ж таки починає забивати Байда у кожному матчі. Зілінський знову легко обходить Ван Дейка. Знову залишають в дурнях нашого капітана, центрального захисника. Зілінський і зрівнює рахунок. Дуже схожий м'яч забуває на той, що забив Міха Байда. Але до Вірджіла дуже і дуже багато питань у нас останніми матчами. Зілінський, автор голу в наші ворота. Байда виходить із-під пресингу. Байда йде вперед. Сам буде йти, мабуть, Байда. Байда, порушення правил на ньому. Байда йде, є в нього сили. Є в нього сили, йде вперед. Міха Байда віддає і забиває Філіп Костіч. Ось вони, ті люди, що рятують Арсенал. Костіч та Міха Байда. 2-1. Ну і не дарма Байда трошечки отримав відпочинку перед цим матчем. Є в нього сили ось так проходити по флангу. І віддає він на порожні ворота просто Костічу. І той не марнує свій шанс забити черговий гол в цьому сезоні. Ну ладно, дали м'яч і що. І забрали в нього гравці Ліверпуля. Тут подивиться знову цього разу Едвардс проти Ван Дейка. Фух, Рамсдейл ловить до своїх рук м'яч. Абада, непогано. Гожик, ну, зовсім не йде вперед останнім часом. Він не має впевненості в своїх силах. Вілок. Вілок багато забивав. Був такий відрізок в цьому сезоні, але щось він також замовк. Якщо що. Луїс Діас. Ван Дейк вже повертається в центр. Це Мікас. Тут повинен грати Хадіам, але вибиває він на гравця Ліверпулю. Зелінський, який удар! Просто ударище із незручного становища і рятує Рамсдейл. Ну, через другий поверх пішов, грав у Ліверпуль, який просто убойний тисячовідсотковий момент. І Рамсдейл рятує. Знову Рамсдейл рятує. Ну, Сака сідає, бачить. Все бачить цього разу Артета. Виходить Одегар. А ось так. І на Одегара туди. І удар. Непогано. Це вже було дуже непогано. Ви мене чуєте там у захисті? Гол. Одегар красунчик. Тут Байда буде грати. І пішов. Це твоя атака, це твоя гра, Байда. Він буде віддавати на молодого, буде віддавати на Абаду. Подаруночок викатує Міха Байда. Я не знаю, молодий він, не молодий цей хлоп, але
отримує. І подивіться, Артета навіть прибіг сюди святкувати. Ну, дуже потрібна нам ця перемога для впевненості насамперед. Ще нам наступну гру тут грати на Емірейці. Вирішальну гру у групі Ліги Європи. Зробив цей м'яч цілком Міхей Байда. Гол та дві гольові передачі сьогодні на рахунку Байди. І в черговий раз подивиться, як він виходить вперед. Бачить він партнера свого в центрі. Це Одегар. Віддасть Одегар. І Вілок поставить розгромну крапку в цьому матчі. 4-1. Ну нарешті, нарешті той самий Арсенал, який ми всі хотіли бачити в цьому сезоні. І ще хочемо бачити, я думаю. І сподіваюся, ще побачимо неодноразово. Ну і все. Фіналочка 4-1. Розбиває Арсенал дома Ліверпуль. Трошечки ми там покращуємо своє становище у турнірній таблиці, у прем'єр-лізі. Ну і вирушаємо. Вирушаємо на матч Ліги Європи. Немає для нас значення результат матчу паралельного, що буде відбуватись між Фенербахча та Селтіком. Нам потрібна лише перемога, щоб проходити далі. Отже, або перемога, друзі, або ганьба, або смерть. І давайте подивимося, яким складом ми будемо вирішувати це надскладне питання. Ось вона, наша стартова одинадцятка, усі свіженькі, солоденькі, є декілька замін у цьому стартовому складі. Є питання до Артети, чому Рамзел, який просто неймовірний матч проти Ліверпуля провів, зробив декілька просто фантастичних сейвів, сідає на лаву і виходить Оконкуа. Ну, якщо питання по захисту немає, тоді Бой Ківір – це все ж таки краще, аніж Ван Дейк та ще плюс хтось. А ось головне питання, Козьє Дюбері виходить ліворуч замість Костича, який просто тягне цей фланг на своєму горбу в останніх матчах, він знову сідає на лаву, ну і Гожик ніякий, знову попереду, як і Сака. Ну, є питання до цього складу. Ну що ж, матч життя, матч сезону поки що для Арсеналу. Байда розпочинає його з помилки. Нагадую, що ми програли на виїзді у Швеції у першому колі. І ударна позиція, заблокован. Перший потужний постріл Байди. Тому Байда прибігає сюди допомагати. І ось так, непогано. Ще є сили тягнути вперед, є сили у Байди. І він це робить, тягне, тягне вперед. І там буде ударна позиція у когось з його партнерів. Це Гожик! Глайда! Байда Гожику просто... Ну, просто прийшов і, поцілувавши його вушка, віддав йому цей м'яч, прошептав: забивай, забивай, друже. Тобі так потрібен цей гол, він так потрібен нам. Усе тут зробив Байда і просто не мав права тут Гложик схибити цей момент. І все ж таки забиває він. 1-0. І ось вона. Просто тут пощастило, що вирішив ось так зіграти гравець Мельмі, не йти вперед, хоча в нього була така можливість, що ти робиш? Боже мій, усе там, 10 швидких поїхали зі стадіону з інфарктом, просто наших глядачів вивозять пачками зі стадіону, що вони роблять? Наші захисники, наш голкіпер, цирк продовжується, ну заспокойтесь, будь ласка. Йоргенсен і... Боже мой, Оконкуа, Артета, ти взагалі бачиш, кого ти ставиш на цей матч? Кого ти поставив на надважливу гру? Скільки грошей там зі своєї зарплатні він тобі віддає? Ну і віддачу, передачу на Байду, і той буде віддавати Ігра Гошика! Яка комбінація просто зривається. Але Байда з м'ячем, і цього разу буде пробивати в ближній кут. Ну веде гру ця десятка, веде гру Міхей, додає енергії попереду. Байда, ось так. Обікрав гравця Мьольдена, Гожика, Гожик забиває, забиває Гожик. Вмикається в потрібний момент в цьому сезоні. Вмикається він у Лізі Європи, робить дубль, і ось це вже набагато гарніше виглядає для нас.
набагато спокійніше ми будемо продовжувати цю гру. Є в нас уже шанс на одну помилку. Ну і флангом. Так, пішла гра флангом Мьольде. Вони... Але ні, це не передача, це удар у ближній кут. І, мабуть, це правильне рішення, зважаючи на те, хто стоїть у нас на воротах сьогодні. Ну, нарешті Костіч виходить ліворуч. Так, ні, це не Костіч, це Елієля Бада. Ну, ніколи... Ніколи Артета не зробить нормальну, зрозумілу заміну, так? Байда вирішив сам подати в центр. Якщо цього не робить Габсі Мьольде на свого кремезного форварда, то Байда вирішив, чому б не зробити йому цього. Ну давай, ще є сили? Трошечки є, а чи є сили у захисту Мьольде? Здається, не дуже. Віво! Кусе, похорон. 3-0. Ми виходимо із групи, друзі. І знову гольова передача від Міхея Байди. А ось так, непогано. Ну, Гожик, догравай, догравай, ну давай, вмикай швидкість, красунчик, а на Байду віддати. Щоб він закатив м'яч у ворота, відповісти Міхею за усі ці передачі, що він, за всю цю роботу, що він сьогодні зробив. Ну, заслужив, заслужив Байда на свій м'яч. Ну, сьогодні ми тільки закатуємо у ворота Мьольде. Чи це Мальмо, друзі? Я їх, як їх називаю? Мьольде, Мальмо? Ну, вибачайте, якщо я путаю. Так, це Мальмо, друзі. Це команда зі Швеції. А Мьольде все ж таки це норвежський грант. А тут Байда там на червону поїхав і пощастило, що просто не влучив. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Молодий, ти що робиш? А й Одегар, ну, під пресингом він знаходився, не міг віддати на Байду вчасно. Може зараз? Так, є передачка. Байда тут поки придумував, що йому робити, втратив нагоду. І лунає фінальний свисток. Гожик, дубль, Вілок, Міха Байда забивають у ворота гостей, виводять свою команду у плей-офф Ліги Європи. Ну і можемо святкувати. Селтік у паралельному матчі перемагає Фенербахче, тож саме два британські гранди виходять далі. Селтік з першого місця, Арсенал, на жаль, тільки з другого. А це означає, що на нас чекає ще одна додаткова стадія у плей-офф. Виходимо ми не відразу до 1-8, розпочинаємо з 1-16 і будемо грати ми проти РБ Лейпциг, друзі. І у наступному випуску, друзі, ми, мабуть, з цього двобою і розпочнемо. Перенесемось до саме цієї стадії сезону, до стадії плей-офф Ліги Європи. А наразі будемо з вами прощатись. Я дякую вам за увагу, дякую за вашу підтримку у вигляді вподобайок та підписок. Не забувайте обов'язково підтримувати Збройні Сили України та багаточисельні волонтерські рухи. Бережіть себе, пам'ятайте, все буде Україна. Скоро побачимось.